Матея, свято Євангеліє, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: «Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причини і тяжко не здужає, часто кидається вонь, часто і у воду. Я б привів його до твоїх учні, та вони не могли його зцілити. О, роде невірний та розбещений», відповів Ісус, «доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди». Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали: «Чому ми не могли його вигнати?» Ісус сказав їм: «Через вашу малу віру, бо істину кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом». Як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них: «Син чоловічий має бути виданий в руки людям, і вони його б'ють. Але третього дня він воскресне», і вони тяжко зажурились. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава нові! В сьогоднішньому Євангелії ми чули про батька, про тата, який привів свого хворого сина до Ісуса. Син був одержимий злим духом. І батько не міг дивитися на це. Напевно, він звертався і до багатьох лікарів, щоб зцілили його сина, щоб вилікувати, але нічого не получалося, тому що проти біса, злого духа, є тільки один метод – це молитва і піст, як сьогодні ми почули. Але давайте подумаємо, щоб отримати зцілення, що треба зробити? Треба прийти до кого? До Ісуса, так? Батько що зробив? Клякнув на коліна і почав благати, і почав просити. Так само і ми приходимо, клякаємо на коліна і починаємо просити Ісуса, правда? Що відбувається тоді? Розмова з Ісусом. А як ця розмова називається? Молитва. Правильно, молодці. Тоді відбувається молитва, тоді відбувається зустріч. І тоді Господь починає діяти через нас, через нашу віру. Він дає тоді зцілення. Тому дуже важливо є приходити до Ісуса. Дуже важливо бути з Ісусом через молитву, через сповідь, через причастя, через святі тайни, через святу літургію, на якій зараз ми є. Бо коли ми перебуваємо в присутності Божій, Господь очищає наш розум, дає добрі думки, очищає наше серце, дає Святого Духа, через якого провадить в нашому житті. І ми вчора вивчали плоди Святого Духа. Яких два плоди ми розглядали? Ану? Мир і терпеливість, витривалість. Так. І ми бачимо, що витривалість є дуже важлива, бо батько прийшов до Ісуса. Батько стояв на колінах перед Ісусом і просив. Він був витривалим у молитві. Так само і в нашому житті ми повинні були бути витривалими у молитві, бути терпеливими. Є ще одна така історія. У Франції жив дуже відомий лікар, хірург. І йому була призначена всесвітня конференція. І ось він сідає в літак і летить на конференцію. Але почалася велика буря, шторм, і його літак посадили в маленькому містечку. Він, вийшовши з літака, почав думати: «Ні,
я таки маю взяти участь у цій важливій конференції. Вона для мене є дуже важлива. Він викликав таксі, сів машину, і їдуть вони через маленьке село. І тут машина поламалася. Поламалася біля однієї хатинки, в якій горіло світло. І цей лікар, ну що робити? Один тільки вихід – постукати, попроситися на ніч, а зранку продовжувати свою подорож. Що він зробив? Відкриває йому двері одна жіночка. І цей розказує, каже, що каже, так сталося, що я поспішаю дуже, але машина поламалася, і я не знаю, до кого проситися, кого просити допомоги, але бачу, що у вас світиться світло, вирішив зайти до вас і попросити у вас допомоги. І жінка каже, добре, каже, я вас прийму, на ніч переночуєте, а зранку вирішите собі дорогу. І жінка відійшла, закрила двері, і лікар почув, як вона молиться до Господа Бога. Молиться і просить, щоб Господь зцілив її сина, бо її син був дуже хворий. Коли жінка вийшла, лікар її питає, каже, а що з вашим сином? Каже, мого сина дуже рідкісна хвороба. Каже, і тільки один лікар може з нею справитися, може її вилікувати. Але, каже, на жаль, цей лікар живе дуже далеко. На жаль, ми є бідна сім'я і ми не маємо грошей, щоб навіть попросити про лікування. А цей лікар став і каже, ви знаєте, каже, це моя спеціальність і я є цим лікарем. Я вам допоможу безкоштовно. Бачимо, яку силу має молитва. Головне бути витривалими, ніколи не опускати руки, завжди бути з Богом, молитися. І Господь усьому нам допоможе. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава нам, Господи.